У Миколаєві відбулась прес-конференція в управлінні юстиції. Студенти мітингували під стінами міської ради. Добрий день, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Олександр Гордієнко. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. $35 мільйонів аліментів та $5 мільйонів заборгованості з заробітної плати. В Миколаївській юстиції розповіли про здобутки виконавчої служби регіону за перший квартал 2019 року. Всі звітування говорю і починаю говорити саме про реалізацію пакету законів «Чужих дітей не буває». І цікава статистика, яка сама говорить за себе. 2017 рік – 39 мільйонів за весь рік стягнення аліментів, перший квартал 2019 – вже 35. 2018 рік дав майже 120 мільйонів гривень стягнути в інтересах дітей, про яких забули їх батьки. На сьогоднішній день вже є цікаві моменти саме по місту Миколаєві, заводський відділ Державної виконавчої служби, який з інтервалом в декілька днів стягнув однакову суму в інтересах різних дітей по 95 тисяч гривень одним платежем. Я думаю, що це достатня сума для того, щоб дитина могла забезпечити собі і одягом, і одежею, і харчуванням. У напрямку стягнення заборгованості по заробітній платі підлягало 1156 виконавчих документів на суму 35 740 000 гривень. Завершено у зв'язку з повним фактичним виконанням 450 виконавчих документів на суму 4 875 000. Це також більше, ніж за минулий рік, на 2 077 000 гривень. Всього стягнуто коштів по заробітній платі 5 мільйонів, що у порівнянні з аналогічним періодом 2018 року на 2 893 000 гривень більше. Найбільше стягнення відбувалось по наступним боржникам. Це Миколаївський суднобудівний завод – 1 830 000, КП «Спеціалізоване комунальне підприємство «Гуртожиток» – 1 462 000, КП Миколаївської міської ради «Південь» – 490 тисяч, Миколаївська філія АМПУ – 538 тисяч, Первомайський міський водоканал – 299 тисяч. Перед початком пленарного засідання 51-ї сесії міської ради перед будівлею виконкому мітингували студенти медичного інституту Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Деталі з сюжету. Ми вже третій курс, і нам потрібна клініка для того, щоб відпрацьовувати практичні навички для нашої майбутньої професії. Півсотні студентів медінституту вийшли з вимогою до депутатського корпусу про передачу з комунальної власності в державну недобудови, розташований на вулиці 3 Слобідській, 49/10. Керівництво Чорноморського національного університету імені Петра Могили планує створення там університетської клініки. Дмитро Реме, студент третього курсу, навчається на лікаря загальної практики. Це перші 6 років. Далі обиратиме вузький профіль. Каже, практика в новій клініці може полегшити вибір. Відкриття саме в місті Миколаєві клінічної лікарні є досить необхідним, бо у нас рівень медичної освіти і рівень медичної допомоги в місті на дуже низькому рівні, на жаль. І наша, так би мовити, місія декілька років створити потужну базу для лікарів і потужну базу для медичної допомоги в місті. Клініка не нам потрібна, а клініка потрібна місту нашому. Це по-перше. По-друге, клініка потрібна нам для того, щоб ми своїх студентів мали змогу навчати сучасним методам лікування. Це вже третя ланка, це спеціалізована медична допомога, до якої може залучитися будь-який громадянин нашого міста і області без попереднього запису у свого лікаря. Тобто, звернувшись в університетську клініку, він не втрачає час на розвиток будь-якого захворювання.
Проректор університету Микола Клименко говорить, вирішують це питання протягом останніх 3 років і жодного разу його не виносили на сесію. Ми б хотіли цю клініку добудувати власним коштом, ну, але, звичайно, там дуже великі потрібні гроші, і ми будемо звертатися і потім до держави через наше міністерство, і до інвесторів, до спонсорів, до меценатів тощо, щоб добудувати, потім її обладнати, цю клініку, як нашу університетську клініку, щоб далі ми там могли мати різні відділення, розташувати там різні наші клінічні кафедри, які б навчали наших студентів. На пленарному засіданні після виступу Миколи Клименка миколаївський міський голова Олександр Сінкевич закликав депутатів включити питання до порядку денного. Тим часом там критично сказали, що працюють ці документи, проведеться на завтра сесія, комісія, і далі там на наступному пленарному засіданні будемо приймати це рішення. За включення питання передачі недобудови проголосували 24 депутати. Цих голосів недостатньо для прийняття рішення. Депутат міськради Олег Солтис затребував офіційні дозволи від Міністерств освіти та охорони здоров'я. От буде, коли письмо від Міністерства здравоохранення, буде письмо від Міністерства образування, тоді ми сядемо і нормально приймемо рішення. Поки на сьогоднішній день ми їм нав'язуємо, прийміть свою державну власність. Ми нав'язуємо. Наскільки я розумію, що ні від одного міністра, ні від одного, ні від второго нету цього обращення. Чому? Тому що у них не предусмотрено фінансування на цей заклад. Точка. Олександр Сінкевич говорить, спланує візит до Кабінету міністрів України та разом з заступником міністра освіти Романом Гребою обговорить передачу будівлі університету. У нас вже буде рішення, яке б відвисило 20 днів робочих, згідно закону про доступ до публічної інформації, яке буде узгоджено з усіма законами та підзаконними актами, і яке ми внесемо в порядок денний сесії і зможемо його проголосувати. Катерина Балеєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. На земельну сесію міськради жителі корпусного будинку номер 35 на вулиці Заводській прийшли просити депутатів посприяти у відселенні їхніх родин з промислової зони. Зокрема, протестують проти будівництва галереї для зерна Миколаївського терміналу хлібопродуктів. Жителі Заводської 35 прийшли з дітьми. Вони в масках та з плакатами. Пікетують проти будівництва галереї для зерна, що розташована в 19 метрах від їхнього будинку. Ірина Кострикіна розповідає, поруч житловим будинком 4 діючі стівідорних підприємства. І коли йде розгрузка КАМАЗом, стовбом стоїть зерно. Коли триває розвантаження КАМАЗів, стовбом стоїть така зернова пилюка, що вітром її заносить до нас у двір. Цілодобовий шум цього підприємства просто нестерпний. А це ще не почався сезон, працюють вони не на повну потужність. МКХП в 19 метрах від наших будинків будує галерею. Ми спочатку були проти цього будівництва, зверталися за допомогою до мера-губернатора в ДАБК, до Міністерства екології. Нас слухали і говорили, що так в цій промисловій зоні жити не можна. Але на виконкомі 22 лютого архітекторам міста було сказано, що для цієї галереї є дозвіл на проведення робіт з будівництва. Ірина Кострикіна каже, на їхню територію є інвестор, виробник ефірних олій «Макроконцепт». Говорить, він готовий забезпечити жителів будинку вторинним житлом чи фінансами. Ми зустрічалися з ним, тільки його не слухають. Ми зустрічались, тільки його не чують наші чиновники. Видали дозвіл, ми будемо його оскаржувати. Подаємо позов про оскарження рішення від екології, адже корейська компанія, вона нічого не знала, точніше вірила, посилаючись на документи. На місце вона ж не виїжджала, щоб людей побачити. Для того, щоб відселити цих людей, говорить міський голова Олександр Сінкевич, немає жодних законних підстав, адже в них є свідоцтво на право власності. Аби вийти з ситуації, в міськраді знайшли підприємство, яке готове побудувати їм нове житло в обмін на територію, де знаходиться житло людей. А на місці цих будівель збудувати підприємство якесь, бо це припортова зона. Проте тої ділянки, на якій знаходяться ці будинки, недостатньо. В зв'язку з цим до порядку денного включили 2 проекти рішення, аби сформувати ділянку необхідної площі. Сформуємо документ, який потім ми можемо передати або на аукціоні,
і купити за ці гроші квартири там, да, на аукціоні. Проте це теж не буде законно. Тому буде зроблено інвестиційний конкурс, головною умовою якого буде оця сформована ділянка, передається у власність тому підприємству там, чи організації, яка забезпечить житло цих людей. Марія Ларіна каже, часу на вирішення квартирного питання обмаль до липня, адже тоді запрацює галерея. Після цього ми вже не те, щоб кардинально будемо діяти. Ми ляжемо, але ми не дамо їй запуститись. Доколи над нами знущатиметься місто? Це як? Випробовують наші нерви на міцність? Ми просто дійсно перекриємо в'їзд в порт. Ми вийдемо з дітьми, ми перекриємо залізничний шлях. Але такого ставлення до нас, яке зараз є, до наших дітей, ми не дозволимо. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І поки це всі новини, наступний випуск дивіться о 17:00. Гарного дня!